В ефірі студія «Репортер». Мене звати Василь Базавлук. Сьогодні до нашої студії завітав декан факультету міжнародно-правових відносин Національного університету Одеська юридична академія Андрій Неугодніков. Вітаю вас, пане Андрій. Добрий день. Сьогодні будемо говорити про підготовку до вступної кампанії 2021 року, її особливості. Чи відомо вже, чим буде відрізнятися вступна кампанія 2021 року від 2020-го? Дякую за запитання. Я вважаю, що вступна кампанія завжди це такий складний процес для абітурієнтів, для тих, хто бажає поступити до кращих вищих навчальних закладів України, якими є Національний університет Одеська юридична академія. І тому підготовка абітурієнтів повинна проходити не один місяць, і займатися цим треба дуже довго. Щодо відмінностей проходження підготовки до вступної кампанії, то їх не так багато, цих відмінностей. Міністерство освіти поки що не дало можливих відмінностей. Я гадаю, що ті студенти, які добре знають англійську мову, іноземну мову, державну мову, в них є багато шансів, великий шанс поступити на бюджетну форму навчання в університет і вибрати той напрямок, ту спеціалізацію, яку вони бажають. Скільки взагалі є бюджетних місць саме на факультеті міжнародно-правових відносин, так, з року в рік? Бюджетні міста на факультеті і взагалі в вищому навчальному закладі, вони не рахуються певною кількістю. Вони рахуються від тих балів, від тих атестатів ЗНО, які приносять абітурієнти. І якщо такі бали, наприклад, 180 або 190, і якщо 100 абітурієнтів прийдуть з середнім балом 190, то всі вони будуть зараховані на бюджетну форму навчання. В університеті є 6 юридичних факультетів, усі вони займаються вихованням певних спеціалістів різних напрямків. Яких спеціалістів готує саме факультет міжнародно-правових відносин? Я хочу сказати, що всі факультети в університеті готують спеціалістів за напрямком права. 081 спеціальність – право. На факультеті міжнародно-правових відносин окремо є ще 293 спеціальність – міжнародне право. І це обумовлена специфіка факультету, тому що міжнародне право, міжнародне публічне право, міжнародне частне право, приватне право, право Європейського Союзу, право Ради Європи, воно є в пріоритеті. Я вважаю, що це цілком оправдано, тому що інтеграційні процеси, які зараз є в нас в країні, вони дуже актуальні. Як університет піклується про подальше працевлаштування своїх випускників? Для цього є практика. Практика, студенти, наприклад, приходять практику після другого курсу, третього курсу в магістратурі, проходять практику в державних органах. Це можуть бути різноманітні органи, починаючи від поліції, прокуратури, судів, господарських, адміністративних, цивільних судів, або міграційна служба України, або представництво Міністерства іноземних справ в місті Одесі і таке інше. І тому, якщо студент добре себе показав, показав добре знання закону, взагалі знання, поведінки, тому інше, керівники цих державних органів з великим бажанням беруть таких студентів, випускників на роботу. Які підписані вже меморандуми зі співпраці, з якими закладами? Меморандумів доволі багато. На жаль, вони не носять обов'язковий характер. Це співпраця на з рівними правами. Тому є меморандуми з вищими навчальними закладами
європейських стран. Хочу сказати, що факультет окремо підписав меморандуми з університетом Масаріка в Чехії, з університетом в місті Краков, Польща. І тому до карантину наші студенти їздили, посіщали ці школи, літні школи, і показували свої знання не тільки перед своїми студентами-українцями, а ще й перед студентами, які навчаються в європейських вузах. Чи відвідують іноземні лектори Національний університет Одеська юридична академія, та які відгуки є зараз від студентів від цих лекцій з іноземними правниками? Так, звісно, дуже багато студентів, професорів інших вищих навчальних закладів приїжджали до університету. І взагалі хочу сказати, що на факультеті міжнародно-правових відносин є лекції та практичні заняття, які читаються виключно іноземною мовою, англійською мовою. І іменно для цієї аудиторії, для цих студентів приїжджають професори, які читають лекції. На жаль, останнім часом нікого нема, ми розуміємо це по об'єктивним причинам, але вважаю, що після закінчення пандемії ми поновлюємо цей напрямок, і наші студенти будуть мати змогу бачити все більше і більше гостьових лекторів. Розкажіть, будь ласка, про матеріально-технічну базу факультету міжнародно-правових відносин та Національного університету Одеська юридична академія. В яких умовах навчаються майбутні спеціалісти? Хочу з впевненістю сказати, що матеріально-технічна база на факультеті і в цілому в академії саме краща серед навчальних закладів України. І це не перший рік, це взагалі, і студенти можуть порівняти матеріально-технічну базу не тільки в Україні вищих навчальних закладів, але і подивитися і порівняти, яка матеріально-технічна база є в нас і яка є в університетах європейських країн. Це можна сказати з того, що наші студенти дуже часто, починаючи з першого курсу бакалаврату і магістратуру, проходять практику стажування в інших навчальних закладах розвинутих країн. І я, наприклад, взяв 10 студентів, які проходили практику в Лондоні з командою Малої академії наук. Брадовська Мілана – перший курс. На другому курсі Бабіч Ксенія і Маглакелідзе Георгій проходили осінню школу, насправді онлайн в цьому році, але теж була дуже така компетентна і цікава осіння школа онлайн на базі університету Масаріка, города Мром, Чехії. Таке інше. Тому і матеріально-технічна база, і знання наших студентів на дуже високому рівні. Зараз в країні локдаун, дійсно навчання немає, але як відбувається навчання в період COVID-19, ось взяти період до локдауну, і як планує університет продовжувати навчання після локдауну? Хочу сказати, що з кожної ситуації треба знаходити кращий вихід, і незважаючи на те, що пандемія – це дуже погане явище не тільки для України, для всього світу, але це дало змогу розробити і удосконалити онлайн-лекції, онлайн-практичні заняття, і наші студенти, викладачі пристосувалися до цього. Я хочу сказати, що і лекції, і семінарські заняття, не заняття не пропало перед локдауном. Але всі сподіваються, що після пандемії і студенти, і викладачі будуть проводити лекції в аудиторії. Як керівництво університету, з факультету сприяє безпечному навчанню студентів? Безпечне навчання – це взагалі пріоритетне направлення для нас. І тому всі умови, що необхідні для безпеки студентів, викладачів на високому рівні. Які є спортивні, культурні заходи, які відбуваються в стінах Національного університету Одеська юридична академія для духовного розвитку студента?
Насправді, зараз не так і багато, але я сподіваюся, коли студенти приїдуть в аудиторії, у нас почнеться, як взагалі це буває, кожен рік спартакіади для студентів, для викладачів. І вони дуже цікаві, це і футбол, і настільний теніс, і кульова стрільба. І я думаю, що цього хочуть і студенти, і викладачі разом. Зараз у вас є можливість звернутися до майбутніх абітурієнтів та запросити на найближчі дні відкритих дверей онлайн чи офлайн. Я хочу сказати, що особливість факультету міжнародно-правових відносин – це особливі студенти. І особливість їх полягає в тому, що вони дуже розумні, вони дуже цілеспрямовані. Ця боротьба в такому позитивному значенні, вона дуже сприяє розвитку взагалі і факультету, і університету. Тому я запрошую всіх абітурієнтів, які ще вагаються, куди поступати, куди подавати документи. Закінчиться локдаун, і ми зустрінемось. Я більш детальніше розкажу про ті можливості, які є на факультеті. Я думаю, що після нашої розмови з абітурієнтами вже не буде ніяких сумнівів. Дякую вам, пане Андрій. Нагадую, що у студії репортери був декан факультету міжнародно-правових відносин Національного університету Одеська юридична академія Андрій Неугодніков. Дякую вам ще раз за ефір. Дякую. В студії працював Василь Базавлук. Будьте здорові та залишайтесь на телеканалі «Репортер».